Представляю вам лот 172-28, це шарфи Тахомоте, жіночі бренду C&A. І ось такі шарфи з акрилу 100%. Різні модельки. І ось такий шарф з 100% поліестеру. І Хомоте також зі 100% поліестеру. У лоті всього 9 одиниць, коштуватиме він 1060 гривень, і собівартість однієї одиниці становить всього 118 гривень. Це лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!